Ви мене просили, я нарешті зробив. Насправді не все, що ви просили. Тут немає Bluetooth, Wi-Fi, компаса і GPS. Проте є більш потужніший мікроконтролер, а саме Atmega328P, такий як в Arduino Nano. І зовнішній RTC з кварцевим резонатором, що забезпечує орієнтовану точність приблизно 8,5 хвилин, плюс-мінус 8,5 хвилин в рік. Ось, власне, схема пристрою. Як бачите, на кожен світлодіод окрема ніжка мікроконтролера, що дозволяє більш гнучко програмувати різні ефекти. Ось, власне, сам мікроконтролер Atmega328 з його обв'язкою. Роз'єм для програмування. Ось тут його розпіновка дуже проста. 3,7 вольт, MOSI, MISO, CLOCK, RESET, GND. Відповідно, акумулятор запаяється сюди, на ніжку GND і трійка. В якості акумулятора я поки що закладаю LIR 2430, проте, коли я буду контролювати корпус, я буду робити апгрейд до LIR 3032. Акумулятора, який має в 3 рази більшу ємність. Нагадую, що в попередньому моєму проєкті ємність приблизно 50-60 мАч. Також сонячна зарядка зазнала деяких змін. Це все ті ж самі фотодіоди, але з'явився ще один діод на ніжку RX мікроконтролера. Ось, власне. Це мені потрібно для мого майбутнього проєкту, розробка зарядної станції для годинника, яка буде мати доступ до інтернету і, власне, сервісу реального часу. І забирати точний час і синхронізовувати його з годинником під час зарядки. Ось. Зовнішній RTC я використав PCF8563 з власним споживанням приблизно 0,3 мікроампера, тобто 300 наноампер. Також використовуватиму мікроконтролер в глибокому сні при пробудженні від зміни рівня на ніжці PD2. Ось. Тобто це буде з високого рівня на низький перехід. Така концепція мені дозволила знизити енергоспоживання, якщо порівнювати з попереднім проєктом, то з 3 мікроампер до приблизно 0,5, і це, власне, і є моя ціль, яка, ну, при такій схемотехніці цілком досяжна. Ось, ну, приблизно ось так це все виглядає. По платі, по розмірі плати ніяких змін немає, окрім лише я трішечки зробив менший мінімальний зазор, 0,2 на відміну від попереднього, де 0,3. Так само мінімальна ширина доріжки 0,2, хоча я скрізь використовував 0,3 мінімальна. От, мінімальна ширина підключення 0,2. Ось. Ну і, власне, основна зміна, як ви бачите, це перехід в KiCad. За рахунок цього ви можете скачати проєкт, який я добавлю в опис, і відкрити в себе, подивитися всі ці файли, як бачу я. Схему, плату. Ось. Приблизно такий анонс моєї нової версії. Ось так. Не все, що ви просили, але хоча б частина вже реалізована. Хочу також подякувати всім учасникам проєкту, всі, хто дає фідбек. Я насправді прислухаюся до вашої думки, як бачите, прислухаюся до ваших ідей. Просто на це потрібен час, на реалізацію всіх цих речей, як правило, потрібно чимало часу. Тому що зараз я ще навіть не починав писати прошивку для мікроконтролера, для моєї Arduino Nano, своєрідної, яка буде в годиннику. Ось, але і тут, до речі, вже будуть геть інші концепції, якщо порівнювати з моїм попереднім. Але чому б і ні? Тому можете поставити лайк, також підписатися, натиснути на дзвіночок. Річ, яка дуже важлива. Ось так повинно бути. Мені не треба аж два знаки після коми. Для виготовлення цієї плати буде достатньо всього-навсього одного знаку після коми в міліметрах. Годинника попереднього і товщину, яка
яка очікує. От. За рахунок ось цієї кришечки задньої я і, власне, зможу дозволити собі більш потужний акумулятор.